А ми насправді, ми ж теж чіповані, ми з Танією сидимо, раптом ми щось не те скажемо, включать. Я не можу, бо сиджу, і от у мене, да, у мене вже підсадили. Я просто... дозі, да. Да, є ще чіп, який сидить, і ти знаєш, що коли ти щось починаєш на те говорити, чіп, він, знаєш, він повністю по мозку твоєму, як така стів, і повністю контролює твою кору нервову, твого головного мозку. Якщо ти хочеш щось інше сказати, тебе там током пиздачить, да? І у тебе думка в іншу сторону йде. І ти отак, таким чином, ми от все це робимо. Якщо по-іншому. І сказали, що у Бондаренка дочка в США. Я тепер розумію, чому вона так багато говорить про зовнішнє управління. Тому що вона хоче повернути дочку і не може. І кричить, і благає про допомогу. Але саме Америка зацікавлена в дестабілізації. Саме Америка зацікавлена, щоб українці стали русскими. Тому що, да. Тому що так швидко треба думати, чому. Щоб розмістити бази НАТО і зразу, типу, в Росії зразу розмістили бази НАТО. Ні, так американці хочуть, щоб Україна стала частиною Росії. Так, да, бо вони зараз розмістять бази НАТО, а потім Україна стане частиною Росії, і бази НАТО зразу будуть стояти в Росії. Уяви собі, яка многоходовочка. Так, да, саме так. А взагалі, да. Так що, ну, так. Да.